Вітаю! З вами Таня, і я продовжую розповідати про те, як викладати малювання в режимі онлайн. На минулому занятті я почала розповідати вам про складові чарівної формули «Тема плюс час плюс атмосфера дорівнює класний урок». І минуле заняття в нас було присвячене темі. Сьогоднішнє я хочу присвятити часу. План на сьогоднішнє заняття наступний – це таймінг та нюанси і ситуації, які можуть скластися на уроці. Отже, таймінг. Зазвичай заняття триває близько 45, 60 та 90 хвилин. Скільки буде тривати ваш урок, ви можете завчасно обговорити з учнем. Хочу представити вам розроблену схему, якою я користуюся вже багато часу. І я називаю її правило 4П. Це привітання, це план, це плата і це підсумок. Зараз трошки детальніше я розкажу про кожен з цих 4 пунктів. Отже, перший пункт – це привітання. Це має бути 10% від всього вашого заняття, тобто 5-9 хвилин. Спочатку варто виділити час на те, аби налаштувати студента на роботу. Запитайте, як справи, і чим він займався, доки у вас не було заняття. Розкажіть, як ваші справи, як ваше життя. Можете поговорити про погоду. Якщо ви живете в різних регіонах з учнем, поговоріть, яка погода у вас, яка в нього. Якщо це якесь свято, ви можете проговорити, які традиції у вашій, наприклад, країні, які традиції у дитини або учня з іншої країни. Так? Поговоріть про якісь хобі. Якщо це школяр, можна запитати, як там справи у школі. Усі ці моменти, вони допоможуть учневі налаштуватися на роботу, заспокоїтися, зрозуміти, що він вже прийшов на урок і готовий працювати. Наступний пункт – це план. Наступні 10-20% уроку варто присвятити підготовці інструментів. Покажіть учневі, що ви приготували до уроку. Можливо, це пензлики, олівці, маркери. Учень нехай теж покаже, що він підготував до заняття. Дуже часто бувають моменти, коли учні ще потім бігають, набирають воду, шукають якусь гумку. Краще на початку дізнатися, чи все є вже на столі біля учня, і потім вже починати безпосередньо працювати. І також виділяємо час, це все включає в себе ці 10%, ми виділяємо час на те, аби розказати про тему. Якщо це щось нове, ви починаєте це все заново розповідати, розказуєте, яку ви картину підготували для учня, або разом починаєте вибирати картину, з якою ви будете працювати. Якщо це продовження якогось уроку, тобто незавершена робота, можете проговорити, на чому ви зупинилися, який план на сьогодні, що ви маєте встигнути, тобто пункт А і пункт Б. Це допоможе вашому учню сконцентруватися, зрозуміти, в якій він точці зараз знаходиться, в яку він буде рухатися. І таким чином ваше заняття буде дуже послідовне та конструктивне. Третій пункт – це плато. Так, весь останній час уроку ви працюєте дуже-дуже плодотворно. Ви можете щось цікаве розповідати, що стосується теми вашому учневі. Ви можете спілкуватися з ним, тобто учень теж щось буде вам розповідати. Можливо, він ще знає по цій темі або щось його цікавить. І тут маленька порада. Дивіться, аби не було такої ситуації, я буду теж трошки пізніше про це говорити, що учень починає дуже багато говорити,
Але в якийсь момент він перестає працювати. Тобто не завжди ще працює така специфіка нашого мозку, що ми можемо і говорити, і щось робити механічне. Так? Вашого учня треба постійно повертати назад до роботи, що у нього зараз робота, і він може говорити і працювати. Це важлива навичка, якої він має у вас навчитися. Пам'ятайте, що в кінці заняття ваш учень має отримати певний результат. Тобто ви, якщо не повністю виконати пункт Б, то хоча б максимально до нього наблизитися. І четверта складова – це останні 5% заняття. Раджу присвятити їх підбиттю підсумків, оцінити, що ви встигли зробити, а що, можливо, не встигли зробити. Ви можете приблизно сказати, що ви будете робити на майбутньому занятті, можливо, задати якесь нескладне домашнє завдання, щоб щось надолужити, щось попрактикувати, можливо, щось почитати додатково, дослідити якось тему, та взагалі потім попрощатися і побажати всього найкращого. Вітаю! Щойно ви ознайомилися з найвдалішим конструктором онлайн-уроку. Ця схема працює в мене близько 1,5 року, тому я з радістю з вами нею поділилася. Тепер хочу сказати ще одну невеличку примітку. Якщо працюєте з дітьми, іноді можна робити невеличкі перерви, руханки або щось типу цього. Наприклад, щось на пальчики, там, типу, погладити пальчики, порозминати їх по-різному, так? Можна це якось подавати в ігровій формі, можливо, ви візьмете якось м'ячик, або просто, щоб батьки теж принесли якось м'ячика дитині, типу, щось м'ячиком, можливо, погратися, або порадити якогось сквіша дитині, так? Але це все насправді залежить від учня. Є навіть у 5 років діти дуже посидючі і готові там 90 хвилин сидіти, вас слухати, все робити. Тобто це індивідуально, але якщо бачите, що дитина, вона трошки втомилася, то найкраще буде поробити якусь таку руханку. Можливо, нехай навіть встане, пострибає. Наступний пункт нашого сьогоднішнього уроку – це нюанси та ситуації. На уроці можуть бути різні нешаблонні ситуації. Ці нешаблонні ситуації вносять свої корективи у ваше заняття та у ваш таймінг. Тому вважаю за потрібне розказати, проговорити це на сьогоднішньому нашому уроці. Різноманітність ситуації насправді вражає, гіпотетично може статися все, що завгодно, але на сьогоднішньому уроці я буду вам розказувати про конкретно мої кейси і що я з ними робила. Отже, перший кейс – загубилася робота. Приходить учень до вас на заняття і каже, не зміг знайти роботу до початку уроку. Що ж робити? Чому це взагалі сталося? Перша причина дуже адекватна. Скоріше за все, могли робити вдома якісь прибирання, перекладати якісь речі. І випадково цю роботу хтось міг виконати, хтось міг кудись перекласти, вона не може зараз знайтися. Так? Інший варіант – робота могла не подобатися вашому учню, і учень вирішив позбутися її самостійно, загубити її таким чином. Що робити у даній ситуації? Дозвольте своєму учневі прямо на уроці 2-3-4 хвилинки пошукати роботу. Можливо, вона справді знайдеться, якщо її переклали кудись, або, вона, або можливо, хтось із родичів знає, де вона знаходиться. Якщо за 4 хвилини максимум не знаходиться робота, запропонуйте почати нову роботу, а ту пошукати самостійно після заняття. Скоріше за все, робота вже не знайдеться. В мене не було ще кейсу, коли учень загубив роботу, а потім з нею повертався до мене на заняття. Скоріше за все, робота вже ніколи до вас не повернеться. Але, тим не менш, розкажіть, як важливо завершувати свої роботи, які це гарні риси характеру виховує у людині. Це допоможе вашому учню наперед подумати, що, можливо, так не треба робити. І розказуйте,
І розкажіть ще про те, що важливо дивитися на динаміку. Якщо у нього буде навіть не дуже якісна робота перша зроблена, так, але все одно вона в нього лишиться, він її не знищить, то у учня може споглядатися тоді позитивна динаміка. Перші роботи, потім наступні, і вже буде відчуватися якийсь рух. Це важливо проговорити, аби наступні роботи також не губилися. Наступний кейс – не готовий, не готова до заняття. Взагалі, наприклад, заняття вже почалося, вже йде перша хвилина, друга хвилина, дитина, людина, учень не підключається, так? Можете написати повідомлення, якщо це дитина, напишіть це повідомлення батькам, спитайте, де учень. Чому так могло статися? Ми всі живі люди, так, могло щось статися, зовсім забули про заняття, десь відволіклися, не туди подивилися, не той час, різниця в часі, так, щось там, взагалі, якісь свої плани, речі, що якісь нестандартні ситуації. Тобто багато чого могло статися, чому зараз саме учень не підключився до заняття. Що робити в такій ситуації? Є ще інша причина, чому так могло статися. Учень не хотів приходити на заняття. Таке теж буває. Ми ставимося до цього адекватно, що не завжди ми подобаємося своєму учню. Іноді батьки більш хочуть, аби ви займалися з цією дитиною. Дитині, можливо, не дуже класно з вами займатися. Тобто це питання треба теж так обережно дуже проговорювати з дитиною. Що робити в такій ситуації? По-перше, якщо ця ситуація постійно повторюється, візьміть собі за правило десь за півгодинки до заняття писати або дитині, або батькам, учню, якщо це вже самостійна особистість, так, нагадувати про те, що у вас буде скоро заняття. Також можете наперед запитати, чи все готово до заняття. Якщо ви самі можете забути, що там треба відправити повідомлення, можете поставити повідомлення з відкладеним відправленням, і тоді воно буде просто приходити. Я, наприклад, так роблю у своїх волонтерських групках, бо не завжди встигаю їм відправити повідомлення, нагадати, що у нас скоро з ними заняття. Так, як я вже казала, якщо ситуація ця постійно повторюється, спробуйте проговорити. Можливо, дитині справді не дуже комфортно, або зараз втратилося зовсім бажання вивчати малювання, і зараз якісь зовсім інші інтереси. Це абсолютно стандартна ситуація, таке трапляється, так, і не треба змушувати. Тобто завжди працюйте дуже так лайтово, акуратно. Якщо дитині зараз не подобається, відпустіть, нехай вона відпочине, вона, можливо, повернеться до вас там через півроку. Не забудьте проговорити з дитиною, з учнем свою ціль, з якою ви рухаєтесь. Так? Якщо це абонемент у вас, так, то це там, припустимо, якесь середнє заняття. Так? Проговоріть, яка у вас загальна ціль, що ви будете, до чого ви йдете, яка у вас точка Б. Можливо, це надихне вашого учня приходити до вас на заняття вчасно. Фізіологічні моменти. Ми всі з вами живі люди, з нами на уроці, навіть якщо це онлайн, може трапитися все, що завгодно. Тим паче, якщо ваші учні – це діти. Тому зараз хочу трошки розглянути, які ситуації були саме в мене. Буває, у діток щось болить, буває, вони недоспані, буває, що хочуть їсти або в туалет. Не всі діти готові вам про це сказати, і якщо ви бачите якісь дивні рухи, якусь не таку нестандартну поведінку, запитайте в дитини, чи все окей, але дуже спокійно. Іноді справді дитина хоче якось владнати свої фізіологічні моменти, дозвольте їй це зробити абсолютно спокійно. Так? Якщо ця ситуація повторюється у вас регулярно на занятті, краще на цю ситуацію звернути увагу.
Чому так стається? Якщо це регулярна ситуація, скоріш за все, дитина просто нудиться на ваших заняттях, та дитині не вистачає якоїсь динаміки, і вона собі вигадує таку собі гру. Піду там десь прогуляюся в туалет, піду ще з'їм, водички поп'ю, у мене щось там болить, можливо, раніше закінчимо, так? Тому звертайте обов'язково увагу на це. Проговоріть цю ситуацію, можливо, проговоріть цю ситуацію з батьками, яка у вас важлива ціль, до якої ви йдете. І якщо пропускати заняття, там час скоріше буде виходити, ви будете мало встигати на заняття, і таким чином ви мало зможете досягти, доходячи до точки Б, яку самі собі визначили. Тому спочатку учню віримо, потім перевіряємо цю ситуацію на правдивість. Остання ситуація, з якою я вас хочу сьогодні познайомити, я б сказала, такий клас ситуацій, які можуть скластися, це, напевно, небезпечні ситуації, які можуть скластися у вас на уроці. Вколотися олівцем, не дай Боже, ножиці в роті. Це я зараз скажу про ситуації, які були в мене. Якісь іще сторонні предмети, якась пилюка, алергічна реакція, порізи папером, це, до речі, дуже часто стається. Як взагалі попередити, перш за все попередити ці ситуації, якщо ви знаєте, що олівець дуже гостро заточений, попередьте про це дитину, щоб вона була дуже обережною з цим олівцем, не поколола собі пальці. Якщо це ножиці. В мене один раз була така ситуація, іде заняття, це групове заняття, і дитина просто бере, на столі не було ножиць, я не казала брати на урок ножиці, але дитина десь взяла ножиці, і вона просто починає пхати собі в рота, і ще й розкривши лезо, і поклавши між леза язика. Це була дуже-дуже небезпечна ситуація, бо дитину не можна було лякати, треба було тихенько прибрати ці ножиці з рота. Що я зробила? Всім дітям дала завдання, щоб вони малювали просто ось таку методичне коло, так, якусь методичну фігуру. І тим часом я швиденько написала мамі цього хлопчика, що треба терміново зайти до нього в кімнату. Але ні в якому випадку не лякаємо дитину, навіть якщо вона робить щось дуже страшне, що загрожує її безпеці. Чому? Бо дитина може злякатися і дійсно зробити собі щось. Так, ще є варіант, що вона нічого не зробить, і мама прийде, там розбереться, що там до чого. От, а якщо налякати, то не дай Боже, щось може статися. Тому в таких ситуаціях старайтеся бути дуже обережними і перш за все попереджати критичні ситуації. Чому так взагалі стається? Перш за все, це просто необережність. Тобто десь там був якийсь той олівець, вколовся. Папір теж там неправильно провів пальцем, все поріз, трапився, так? Розлилася вода на техніку, теж таке було. Ну, буває через необережність. Іноді учні просто вас перевіряють. А що буде, якщо я так буду робити на онлайн-уроці? Обов'язково проговоріть цю ситуацію із дитиною, і з батьками, що насправді ви ніяк не зможете допомогти дитині, знаходячись по цю сторону екрану, так, якщо вона собі якось зашкодить. І це дуже-дуже небезпечно, це боляче і має свої наслідки. Тому на вашій, так сказати, совісті, ви зараз відповідаєте за дитину, але в режимі онлайн. Тому обов'язково проговорюйте ці всі ситуації завчасно. В жодному випадку не дозволяйте гратися небезпечними предметами, щоб така ситуація не сталася. Якщо вже, не дай Боже, така ситуація трапилася, звичайно, головне зберігати холодний розум. Я розумію, що ви по цю сторону екрану зовсім ніяк не можете допомогти дитині, але дитина може плакати, кров може бути, тим не менше. Зберігайте спокій, бо зараз дитина реагує на ваші емоції, вона буде їх копіювати. Тому кажіть, що робити. Якщо порізав пальчик, кажіть іти під холодну воду, пальчик опускати туди, нехай він охолоджується. Так? А тим часом ви маєте обов'язково написати, подзвонити краще батькам, щоб вони терміново допомогли дитині і надали їй першу медичну допомогу.
якщо це якась технічна ситуація, наприклад, розлив воду, також зберігайте спокій, кажіть дитині конкретно, що робити. Взяв серветку, нема серветки, піди візьми рушника будь-якого, так, і прикладай, прибирай зайву воду, якщо вона, не дай Боже, на техніку, звичайно, потрапила. Це шкода. Але бувають такі ситуації. Зберігайте спокій ви в першу чергу. Ваша холодна голова допоможе дитині, учню, скоріше впоратися з критичною ситуацією. Взагалі, бажаю, щоб у вас не було таких критичних ситуацій. А що у вашому житті були колись теж такі критичні ситуації в режимі онлайн? Я б з радістю почитала ваші кейси, і мені було б цікаво, як ви виходили з таких ситуацій. Можливо, у вас є свої гіпотетичні ситуації, вам цікаво, як з них виходити. Я з радістю дам свій коментар на ці питання, а на сьогодні ми завершуємо. На цій ноті я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, заняття вам сподобалося. Я з радістю відповім на всі ваші питання, якщо такі з'явилися. Та бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!